По вулиці Лягіна триває ямковий ремонт дороги. Саме тут Олександр Сінкевич призначив зустріч журналістам, аби наочно показати, як це виглядатиме в місті. У грудні 2017 року у нас був проголосований бюджет, яким було передбачено на капітальний ремонт доріг 0 гривень 0 копійок. Виділялися гроші 10 мільйонів гривень на ямковий ремонт доріг. Пов'язано це з тим, що капітальний ремонт доріг і поточний ремонт доріг – це досить дорогі проекти. На жаль, поточний ремонт, де це можливо, де у нас є гроші. Як ви могли бачити, на вулиці Чигирина біля 36-ї школи. Ми закриваємо борги, що не були дороблені у зв'язку зі змінами погоди в минулому році. Ми закриваємо деякі проекти, які були розпочаті і не закінчені. Що стосується наших майбутніх ремонтів капітальних, їх в цьому році, на жаль, не передбачається.